когда я напустила даже меньше, чем полванны, я увидела, что вода страшно, не то что желтого, коричневого цвета. Майже добу без води Ольга не збиралась купатися, а намагалась запастись нею для потреб. Вдома у неї маленька дитина. У результаті отримала ось таке. Впевнена, такою водою не зможе вмитись. Готувати щось на такій воді також не можна. Працівники відділу реагування цілодобова варта розповіли нам. Виявляється, наша вінниченка не єдина, хто напередодні та після проведення ремонтних робіт мережі водогону скаржиться на якість отриманої води. Дійсно, люди до нас зверталися. Ті люди, які набирали воду, запасалися водичкою, сказали, що вона має такий брудний колір. А ще розповіли, якщо переглянути звіти, у цьому місяці отримали уже 9 звернень вінничан стосовно якості води. Працівники ж водоканалу розповідають, щорічне відімкнення мережі необхідне. За цих 23 години працівники виконують планові ремонтні роботи, до яких готуються цілий рік. Також, за словами начальника лабораторії водоканалу, фізично в усі будинки міста подається однакова вода. Якщо десь на якійсь ділянці мережі виникає якась ситуація, тобто неважливо, з забарвленням, запахом і так далі, людина повинна дати нам інформацію. Тобто робиться дзвінок на нашу диспетчерську, говориться адрес, говориться, якої якості вода, які конкретно зауваження, і тоді ми виїжджаємо і розбираємося на місці. На водоканалі причиною всьому вважають старі труби. Як правило, такі проблеми виникають не в загальних водогонах, а внутрішньо прибудинкових мережах, чого й варто чекати після запуску подачі води. Звичайно, може бути така ситуація, що із-за того, що вода піде зразу під великим тиском, десь в якихось конкретних мережах може бути певний гідравлічний удар, який призведе до того, що буде зірваний осад, який назбирався всередині труб, що є абсолютно об'єктивно. Так відключали воду у Ленінському районі. І хоча вимикали її лише на 23 години, відсутність більш ніж відчутна. Незабаром така ж процедура чекає водогони лівобережної частини Вінниці. Щоб не отримувати такий результат, вінничани, які вже пережили суху добу, радять запасатись водою завчасніше, а не перед самим її відключенням. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов, новини, телеканал Еверест.